Тож, друзі, для жінок і про жінок будемо говорити далі, зокрема про проєкт, який стартує в місті Миколаєві, називається він Women's Career Club. Про всі деталі будемо дізнаватися от просто зараз. Долучайтеся. Надія Касьянова – психолог, фасилітаторка проєкту Women's Career Club. Надія називає себе мотиваторкою та натхненницею людей і є креативною директоркою свого життя. Лариса Сидоренко – координатор бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож будемо говорити про проект для жінок Women's Career Club. І про жінок. Що це за проект? Розказуйте. Цей проект, який був ініційований нашими колегами з міста Київ, працівниками американського дому у місті Київ, тому що одним із напрямків діяльності посольства США в Україні, американського дому, зокрема, є розвиток потенціалу різноманітного, лідерського, професійного саме жіноцтва. І вони запропонували нам долучитися до цього проєкту. Наразі до нього долучилося декілька ще центрів, зокрема Полтава, Житомир, Івано-Франківськ та інші, і які збирають потенційних перспективних жінок, які хочуть змінити свою долю, свою кар'єру, досягти якихось професійних успіхів у своїй сфері. Бачу, ви об'єднуєте не тільки жінок, а й дівчат. Я не зрозуміла зараз взагалі. Слухайте, це вперше в Миколаєві буде відбуватися. Ви фасилітаторка проєкту, так? Декілька слів розкажіть, будь ласка, про проєкт. І коли він стартує? Стартує ось уже в цю суботу, в неділю. В неділю, так? О 12-й годині ми зустрічаємось з першими нашими учасниками. Я думаю, що ми як розпочнемо, можливо, буде бажання, і ми, можливо, ще таку зустріч організуємо. Зустрічей буде всього 7. Ми будемо обговорювати важливі питання, важливі моменти, які Рані Андерсен, це є організатором, натхненником даного проєкту. Ми будемо обговорювати бізнес-ідеї, надихатися успіхом жінок, з якими вона спілкувалась, і яких вона пропонує нам для обговорення з нашими учасницями. До речі, авторка цих видань Рані Андерсен, вона була у 2015 році удостоєна премії «Жінки, що змінюють світ» від Міжнародного жіночого форуму. І вона, зокрема, розробила цей посібник для жінок, які проживають і працюють у країнах третього світу і які хочуть змінити своє майбутнє. Ось мені подобався допис на книжці, що 6 звичок жінок у країнах, що розвиваються. О, цікаво буде дізнатися про ці звички. Хто модератор зустрічі буде? Модератором буду являтися я. Як вже було сказано, в традиції я психолог, тренер з розвитку особистості. Зараз працюю в IT-школі також. Являюсь викладачем курсу Soft Skills. Тому я вважаю, що це цікавий досвід буде для мене в першу чергу, і я намагатимусь модерувати так зустрічі, щоб кожна жінка, яка прийде до нас, вона змогла отримати для себе ту інформацію, з якою вона прийшла, і надихнутися ідеями, які ми будемо обговорювати. У мене немає, бач, такого допису, я слухаю. Це зошит, це зошит, робочий зошит. Безпосередньо, а це робочий зошит, цими виданнями буде забезпечена кожна з учасниць. Окрім того, нам надіслано робочий зошит для кожної з учасниць, що має відбуватися на кожній зустрічі. Вони будуть пропрацьовувати дещо самостійно, дещо в групі будуть пропрацьовувати. І сподіваємося, що після 7 таких зустрічей ми знову, якщо ви нас запросите, то прийдемо вже, можливо, з кимось з висновки. Так, і поділимося певними історіями успіху. Окрім того, у нас є ідея провести, я хочу переговорити з колегами з інших міст, наприклад, домовитися про проведення веб-конференції, щоб, наприклад, жінки, дівчата наші обмінялися, хоча ми не можемо туди поїхати всі в силу тих чи інших причин, обмінятися досвідом, поділитися, тому що, можливо, таким чином вони знайдуть
знайдуть собі подруг по духу, по заняттю, партнерів, можливо, для розвитку своїх бізнес-ідей. А хто може долучатися до цієї? Ми не обмежуємо ні віком, ні родом діяльності. Єдина умова там, що дівчина, жінка має мати не менше, ніж 2 роки стажу у тій чи іншій галузі. Тобто, але у будь-якій галузі, правильно? Це необхідно для того, щоб вже людина працювала, вона розуміла, що взагалі таке, ну, бізнес, що таке своя справа. Не обов'язково бути особисто займати своєю справою, але взагалі повинна працювати, мати досвід комунікації з людьми і таке інше, щоб взагалі розуміти, про що йде мова. Наприклад, якщо жінка лікарка, якщо вона вчителька, вона може спокійно долучатися, правильно? Журналіст. До речі, наразі ми розробили, була спільно з Надією розроблена онлайн-анкета, яку ми розмістили на нашій сторінці в Фейсбук, її заповнюють учасниці. Наразі вже заповнили анкети 12 учасниць, і вони представляють і державну службу, економіку, психологи. До речі, є одна ваша колега, пані Галина. І сподіваємося, що таке широке коло дівчат, жінок, які працюють в різних галузях, воно буде робити наші зустрічі більш цікавими. Максимальна кількість жінок, скільки може бути? Оптимальна кількість – це 8-10 людей, але якщо буде, там, наприклад, 12, також ми можемо організувати зустріч з 12 людьми. Звичайно, так. Перша зустріч, давайте все ж таки більш детально привідкриємо, так, таємницю, про що будете обговорити? Ви як психолог, треба ж якось, знаєте, відкрити жінок для себе, щоб вони були контактні. От декілька слів про цю першу зустріч. Взагалі, перша зустріч, як в будь-якому знайомстві, так? Як в будь-якій справі, це необхідно познайомитись з людьми, тому що всі ми різні. Це люди будуть незнайомі між собою, я з ними не буду знайома, тому необхідно познайомитись, вести їх в курс справи, розказати про коротко розказати про ці 6 звичок цікавих, про які ж йдеться мова у книзі, мотивувати жінок задуматись про те, що дійсно це їм потрібно, або ну вони зрозуміють, що можливо це зараз не цікаво, так, щоб зрозуміти, хто з нами залишається, хто можливо сам буде самовдосконалюватись і розвиватись. І взагалі головною умовою такою є не лише ділитися з досвідом, який вже у людей є, а сприймати новий досвід, який описано в книзі. От Рані Андерсон, вона спілкувалася особисто з 250 жінками. І вона описує саме позитивний досвід. Тобто і психологи взагалі рекомендують так акцентувати саме на позитивному. Тому ми будемо обговорювати якісь складнощі, але будемо все ж таки намагатись слідувати рекомендаціям на те, щоб покращити свій професійний розвиток. Ну от результат, якою жінка прийде до вас, з якою вона має піти? Ну, за результати неможливо. Ну, все ж таки, на що ви розраховуєте? Я розраховую на те, що людина замислиться над тим, що раніше вона, можливо, знала, ми всі багато чого знаємо, але ніколи. Але самим себе важко організувати і почати щось робити. Тут колі нових друзів, нових знайомих, нових друзів, це якось буде відбуватись трошки. Ну, ти не хочеш, але все вже відбувається. Ти вже в тому оточенні знаходишся, де кожна намагається організувати себе, намагається, ти бачиш посмішку, так, і це оточення, воно впливає на людину. Тому я думаю, от точно людина вийде мотивованою, можливо, не одразу після зустрічі буде втілювати в життя, так? Але я думаю, що все ж таки задумаються і деякі рекомендації будуть використані. Чи вперше організовуєте такий клуб? Чи було вже таке? Особисто я? І взагалі, чи було таке на просторах Миколаїв? У нас, я про місто Миколаїв, мабуть, не буду говорити, тому що дуже багато різних ініціатив є. Скажу про бібліотеку нашу, Миколаївську обласну універсальну наукову бібліотеку, що іншим структурним підрозділам було реалізовано і продовжується реалізація проєкту «Успішна жінка». Також були зустрічі відповідні за темами, також залучалися тренери, але це трошечки наш проєкт буде відрізнятися від їхнього. І ми сподіваємося все-таки, що ці зустрічі також будуть сприяти і професійному, психологічному розвитку дівчат та жінок, а також і популяризації тих ресурсів і послуг, які має зараз бібліотека. Дійсно, трошки відволіклися. Я просто от відкрила, знаєте, книжку, і перша звичка – сміливість. От одна із сучасних успішних жінок. Дуже коротенько до вас запитання, на вашу думку, що таке успішна жінка? Коротесенько.
успішна сміливість, наприклад, так. Успішна жінка, вона не може бути не сміливою. Вона повинна бути лідером, лідером в першу чергу для себе, щоб підняти себе, наприклад, навіть з ліжка, так? Це необхідна також сміливість, так? Вона повинна бути організованою, і тоді, коли людина організована, вона є лідером, вона смілива, вона впевнена в собі, вона володіє навичками професійними. Цю людину можна назвати успішною, але для успіху, ну, цього недостатньо, вона повинна завжди вдосконалюватися, самореалізовуватись, спілкуватись, бути натхненником як для себе, так і для інших. Тоді, можливо, можна таку людину назвати успішною, хоча б в кар'єрному плані. У мене є таке вислів, якого я намагаюся дотримуватися: очі бояться, руки роблять. Я дуже його дотримуюся, і це стосується в повній мірі, я вважаю, і успішних жінок. Тому ми запрошуємо, я і Надія, і бібліотека запрошуємо долучатися до нашого проєкту. Я сподіваюся і вірю в це, що це буде не тільки цікаво, але дуже-дуже корисно. Ми вам дякуємо, це дійсно корисно для нас, жінок. Бажаю вам успіху і дівчат. Підсумуємо результати після 7-ї зустрічі. Дякую вам. Я нагадаю, що в нашій ранковій студії була Надія Касьянова та Лариса Сидоренко, організаторки акції проєкту Women's Care Club, який стартує вже цієї неділі в нашому місті.